Всім привіт! Сьогодні зробимо нову снасть для донної ловлі і випробуємо на рибалці. Нам знадобиться нержавіючий дріт 1 мм. Згибаємо каркас для нашої кормушки. Загибаємо кільце. Ось так повинно вийти. Розплавимо свинець і зліємо в дно алюмінієвої банки. І слідом погружаємо наш каркас. Відлилося доволі непогано. Нижня частина дроту повністю схована в свинцю. Загибаємо вуса повздовж кормушки. Також трохи загнемо всередину наші держачі для прикорму. Чертимо лінію повздовж, там, де буде йти наша жилка. На звороті розділимо приблизно на 1/3. Круглим напилком робимо канавку. А плоским знімаємо нижню частину. Таким чином ми зробили ґрунтозацеп для нашої кормушки. Підплавимо пластикову трубочку. Замішаємо швидку двохкомпонентну епоксидну смолу і вклеїмо трубочку в кормушку. Далі знадобиться висушений річний пісок. Трубочка міцно склеїлася з кормушкою. Тепер наносимо тонкий шар епоксидки. Трохи почекаємо, поки епоксидка почне гуснути. І посипаємо річним піском. Замішаємо прозору епоксидну смолу. І промажемо зверху. Смола все дуже міцно скріпить разом. Навколо ручки шуруповерта на вузол затягнув гумову стрічку. Тим самим включаємо його на мінімальних обертах. І залишаємо, нехай смола рівненько розтечеться.
кріпимо ниткою трубку і вуса від кормушки. Проклеїмо. На слідуючий день кормушка повністю висохла. Оснастимо її. Пропускаємо нитку через трубочку. Заводимо вертлюжок і кінець нитки вернемо назад в трубочку. Завдяки цьому способу вертлюжок не буде застрівати з вузлом в трубочці. І ми будемо бачити саме делікатну покльовку напряму, минаючи вагу самої кормушки. Нитку також простеляємо через наші напівдуги, щоб прикормка трималася краще, і тим самим максимально замаскувати нашу кормушку на дні. Оснащати буду трьома гачками 8-го номеру. Робимо 3 повідка. Забиваємо в кормушку кашу і формуємо так називаємі 3 соски. Коли ловлю на донку, то насадка у мене зазвичай пуф. Воно же повітряне тісто. Також можна ловити на пінопласт. І рекомендую стопорити одним опаришем. Так тісто держиться довше. Заводимо в гачок одну із сосок. Щось клюнуло на нову снасть. О, перший улов. Плотва. Така непогана. Рибка на нову снасть клювала і доволі азартно. Ставте ваші лайки та підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд. Зустрінемось в коментарях.